Мільйон гривень. Таку суму виплатять мешканцям Дніпра, чиє житло зруйнувала російська ракета 14 січня. Відповідне рішення ухвалили сьогодні депутати на першій в 2023 році сесії міської ради. Отримати виплати люди зможуть після обстежень та експертних висновків. Із поданням та оформленням документів допоможуть в районних адміністраціях. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Ми всі бачили, яка була трагедія на житловому масиві «Перемога». І кожен такий випадок – це трагедія. Тому ми поступово збільшуємо нашу матеріальну допомогу людям, які постраждали від ракетних ударів агресора. Але я прошу всіх сконцентруватися на тому, що я думаю, що ми і далі будемо, може, адресно цю допомогу якось змінювати,